Знайомтесь, це Тетяна та Владислав Озимовський. І чоловік, і дружина – прикордонники. Кажуть, обрали таку професію, бо самі із родини військових. Сімейні традиції, насамперед. По-друге, ну, справжній чоловік повинен захищати свою землю. От, я є учасником АТО. Ну, як бачите, батько багатодітної родини. Я з 2005 року знаходжуся на службі, починала із солдата, дійшла от до офіцерського складу, чоловік з 99-го. У мене сім'я військових, у мене брат прикордонник, і я пішла поступово, скажімо так. От, це був такий позив і настрій на це, що просто іншої професії я собі не уявляла. Подружжя Озимовських не приховує, що на власну квартиру чекали довго. Чекали, ну, відносно довго, може комусь здається, що це не досить довго. Стояли на черзі, знали, що рано чи пізно все рівно ми не лишимось. Ми дуже вдячні і дуже щасливі, хочемо якнайшвидше подивитися. Разом із подружжям Озимовських квартири отримали ще 35 сімей прикордонників. Понад 10 років військовослужбовці очікували на ці квадратні метри, адже останній розподіл житлової площі в академії проводився ще у 2004 році. Проте керівництво запевнило, це не останній будинок, зведений для прикордонників. Я хочу подякувати і президента, уряд, особисто міністра. Він сказав, що в два рази підвищить на наступний рік ці 200 мільйонів. Хочу сказати, що минулого року було 60 мільйонів. А цього 200. І ми будували, будуємо і будемо будувати, і виконувати свій обов'язок. І нам все мало і мало. Да, перед тими, хто захищає Україну. Програма «Житло для прикордонної служби» не є випадок для якогось свята. Це системна праця генерала Назаренка, і це системна політика міністерства в цілому, і всього Кабінету міністрів. Зараз ми маємо, на жаль, тільки 200 мільйонів на це. Вважаю, що наступного року ця цифра буде вдвічі більше. Тому в цьому році ми виконали задачу, увеличили заробітну плату для прикордонників, немножко підняли фонд програми «Житло», і наступному року будемо рухатися вперед. Це позиція Кабінету міністрів, це позиція президента України. І це наша спільна позиція. Загалом на квартирному обліку в загальній черзі перебуває 325 родин прикордонників. З них 78 – учасники бойових дій, 19 – позачергових, як ветерани служби. Дарина Денисенко, Юрій Чорний для інформаційного випуску.